Більше 1000 гектарів лісу знищено. Незлічена кількість дерев у Рахівському і Тячівському районах повалені. Такі наслідки буревію, що менше 2 місяців тому лютував на Закарпатті. 4 держлісгоспам вітролом наніс збитків на загальну суму 76 мільйонів гривень. Чи не найбільше постраждала територія Великобичківського лісгоспу. Шкоду підрахувати і зараз ще остаточно неможливо, але вітрували практично 90-95% вже обстежені. По даному підрахунку більше 500 гектарів у нас є пошкоджено вітром лісу, з них близько половини є суцільно пошкоджено. І таких втрат, як осінній вітровал, лісу не можуть завдати ні крадіжки дров, ні браконьєрські вирубки, кажуть чиновники. За інформацією Великобичківського ЛМГ, потужний вітролом повалив і зламав майже 54 тисячі кубічних метрів деревини. До ліквідації наслідків негоди приступили не одразу. Після оформлення всіх документів пошкоджені ділянки вирішили пустити у розробку і таким чином прибрати. Повалену деревину почали заготовляти підприємці у місцях, де це дозволяють технічні умови. Уже видно, що побудували дорогу, зараз швидко стараються освоїти. Ну, добре, що хоча б ближній ліс забереться, бо той, що буде у верхах, ну, більшість з нього, на жаль, зогниє. Його освоїти, таку кількість, як тепер упало, ну, практично не представиться можливим. За словами майстра лісозаготівель товариства ВГСМ, така деревина дуже швидко псується. І якщо серед поваленої деревини зараз ще є ділова, то за кілька місяців залишиться тільки дров'яна. Тож лісозаготівлю такої сировини варто робити ще до початку зими. У зимі, навіть по правилах техніки безпеки, не можна розробляти вітрувально-бореломні лісосіки. Вони є небезпечні. Це ж незвичайна лісосіка. Ну, тим більше, якщо подивитися, от ми бачимо перед нами який схил. На такому схилі, в принципі, і важко працювати в звичайну пору, а в зимі, а ще на вітровалах, то просто нереально. Тож підприємці допомагають ліквідовувати наслідки негоди, де це можливо, мінімально компенсуючи втрати від негоди. Тим більше попит на деревину сьогодні є. За словами директора Великобичківського деревообробного товариства Ірини Мацепури, навіть після введення мораторію на вивіз деревини із області за кордон, матеріалу для виробництва на Закарпатті не вистачає. Того, що заготовляє Великобичківський лісгосп, це один з найбільших букових лісгоспів, нам вистачає десь приблизно 40%. А 60% ми довозимо з інших лісгоспів Закарпатської області і ще з 3-4 областей України. Деревообробне підприємство у Великому Бочкові досить масштабне. Тут працюють 460 чоловік, що виготовляють стільці, столи, плити, меблевий щит, а також побічні товари – це брикети та дроба. На фірмі із іноземними інвестиціями переважно займаються виготовленням меблевої продукції на експорт та для українського ринку. Загалом постачають готові вироби із дерева в 11 провідних країн Європи. На підприємстві займаються як випуском готової продукції, так і повним циклом переробки деревини, починаючи від її заготівлі. Щорічно ми заготовляємо десь 20-25 тисяч кубів деревини, у нас працює декілька бригад лісорубів і далі у нас весь цикл від доставки деревини на підприємство, її первинної переробки, сушки, виготовлення чорнової меблевої заготовки і готової продукції. Сьогодні підприємці самі займаються лісозаготівлею, хоч за їх словами це економічно і невигідно, але іншого виходу немає. Лісгоспи переважно тільки видають лісові квитки та слідкують за тим, хто, скільки і як зрубав. І контролює цей процес не тільки лісгоспи, а й місцеві жителі, тож незаконно вивезти деревину, за словами Володимира Мартинєва, сьогодні вкрай складно. Ми знаходимося у урочищі, з якого вивезти деревину мимо КПП, тут просто одна дорога. Тут КПП, тут відеокамери. Відеокамера на прямому зв'язку з лісгоспом. Ну, яким чином можна звідси вивезти деревину, щоб це не бачили охоронці? Ну, просто шансом. Камера завжди постійно пише. Це легко перевіряється. Всі служби, навіть наскільки я чую зараз, що міліція попросила цю саму базу під'єднати до їхньої. Тут ви не спієте щось зробити, як зараз буде інспекція. Місцеве населення, активістів досить. Вони все пофотографують, все покажуть, все віддадуть. Ми поцікавилися у поліції області про те, скільки зареєстровано кримінальних проваджень щодо незаконної вирубки. Цікаво, що тільки 10% з них скеровано до суду. У поточному році, станом на 10 жовтня, до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості по 102 кримінальних провадженнях, які стосуються 125 кримінальних правопорушень, передбачених статтею 246 Кримінального кодексу України, тобто незаконна порубка лісу. З них до суду скеровано 16 кримінальних проваджень по 22 кримінальних правопорушеннях. Зарешті на даний момент або ще триває слідство, або вони були закриті, оскільки
не було достатньо доказів для того, щоб довести вину тих осіб, які підозрювалися в незаконній корупції лісу. Тобто, або, зрештою, були надані відповідні документи, або там кількість, скажімо, там тої деревини не була в тій кількості, щоб направити кримінальне провадження до суду. Чорними рубками переважно займаються заготівельники дров. Підприємцям це невигідно, кажуть лісники. В управлінні лісового господарства видається сертифікат походження деревини, тому самовільно вирубана деревина, яка не має первинного документа, не може бути реалізована. Як каже пан Володимир, самовільні рубки чорні лісоруби хоч десь і здійснюють, але не в такій кількості, як говорять часто політики, активісти та ЗМІ. За його словами, чиновники часто просто піаряться на таких речах. Це популізм самих високих начальників. Лісники кажуть, вирубувати ліс потрібно, але грамотно. Потрібно прибирати старі дерева, середній вік яких перевищив 60 років. Тоді ліс починає старішати, відтак менше виробляє кисню і заважає розвиватися новій порослі. Ми повинні ставитися до лісу як до процесу. Ну, я по-інакшому трошки. Зараз осінь. Всі порядні газди, свої дачі, городи, вони скопають. І на зиму є скопана дача, це означає, що газда, так? Ви дивіться, і ми повинні дивитися на зрубаний ліс, на ділянку, як скопану дачу, тобто місце, приготовлене до слідуючого урожаю. За словами лісників, люди часто б'ють на сполох, оглядаючи ситуацію поверхнево. Місця, де проводять рубку лісу, систематично засаджують новими деревами. І якщо результат від рубки лісу видно одразу, то процес відновлення його неозброєним оком непомітний, адже дерево росте від 80 до 100 і більше років.